Голодний страйк, дубль другий, чинив половини в'язнів Ізятлівської замкової колонії, знову зник апетит. А от про причини відмови від їжі, чи то вимоги до адміністрації, загратовані, наче партизани на допиті, ані пари з вуст. Можна я буду на цей вопрос не відповідати? Чому? Ну, тому що є деякі нюанси, які не дозволяють мені відповідати на такі питання. Таких мовчазних голодуючих близько 200. Решта засуджених про голодний страйк, так би мовити, колег по цеху, дізнаються від журналістів. Я, чесно кажучи, перше відбачую, що голодують. Олександр – довічник. Каже, рішення сусідів по колонії не розуміє і не підтримує. Їда, в принципі, нормальна. І сон є, і миють, і стирають. Тобто таких якихось речей, щоб мішало жити, я не бачу. Чому голодують в'язні, дивується і кухар колонії Валерій. Каже, що раціон загратованих досить пристойний, наїдки смачні і різноманітні. Зранку була кашна, ячина, обід суп, розсолі, каша пшенична, салат, м'ясо, компот. Яка ж причина страйку, намагалися з'ясувати і члени спостережної комісії. Правозахисники кажуть, що видимих причин для відмови від їжі не побачили. Умови утримання засуджених на належному рівні. Все в нормі, тому що умови там 58-й, як ні в одній другій колонії, надлежащі. І можна сказати, що як би санаторного типу. Єдине, що кажуть засуджені, це є відсутність апетиту. Якісь особисті причини, які не озвучуються, і не мотивована відмова від їжі. Тим часом у адміністрації закладу знайшлося пояснення, чому зник апетит у засуджених. Мовляв, голодний страйк влаштували для того, аби насадити свої порядки у колонії, котрі не відповідають чинному законодавству. Засуджені негативної спрямованості хочуть зламати встановлені порядки законні, порядки, які згідно чинного законодавства кримінального виконавчого кодексу є встановлені в Україні. Хочуть, щоб в колонії були порядки такі, які вони б хотіли. Більше того, керівник закладу запевняє, що ув'язнені голодують не дуже й то чесно. Мовляв, не вживають того, що пропонує тюремна їдальня, однак їдять харчі, які передають родичі. З початку жовтня місяця посилками-передачами було доставлено близько 4,5 тонн продуктів харчування. Юлія Стафурова, Ізяславський район, для інформаційного випуску.